Вітаю, друзі. Сучасний світ змінюється з калідостопічною швидкістю. Світ міняється просто на наших очах, і наше завдання і потреба зрозуміти, яке місце в ньому займає і займатиме Україна. Саме про це ми говоримо у програмі Політика і світ з Павлом Гайнижником. І сьогодні наш гість Олег Березюк, юрист. Директор Інституту глобальної політики, радник голови служби зовнішньої розвідки 14 16 років. Вітаю, Олеже. Добрий день. І перше, що хотілося би розпочати, це те, що зараз всіх на слуху, всіх на язиковій, всіх в голові. І що це було? Оця проблема з вагнерами. Навіть не можу сказати, як її назвати: Пуч, спроба, пучу, заколот, демонстрація чогось або спецоперація і кого і взагалі що це було? Ну, перше, треба звернути увагу на те, що Путін вже в досить поважному віці і втрачає владу в країні. Росія знаходиться в стадії війни з Україною. Люди, які знаходяться в Росії, вони вже готуються до того, щоб зайняти крісло Путіна. І таких, таких груп в Росії досить багато. Одна із них це була група, яку представляє Пригожин. Розумієте, тут коли кажуть, чи була спецоперація, домовленість там Путіна із Пригожиним, Ну я абсолютно в це не вірю по одній простій причині. Те, що зробив Пригожин з Путіним, ну він фактично знищив його як, як президента, як репутаційна, як, як, як особистість, він його заставив, заставив робити те, що наприклад років 15 20 Путін ніколи в житті не робив би. Тому говорити про домовленість не бачу ніякого сенсу. Тут те, що сталося, те, що сталося в Росії на сьогоднішній день з Пригожиним, ну було неочікуваним для багато кого, в тому числі і для західних спецслужб, ну в першу чергу для Вашингтона. Тому що розумієте, коли йде мова. Про ядерну державу, а Росія сьогодні є ядерною державою і глобальною державою, тому що в світі, коли ми говоримо про ядерну, зрозуміло, да весь ядерний запас, який був в радянському союзі, було передано Росії, і вона зараз здійснює контроль за цим ядерним запасом. Коли говоримо про глобальні наслідки того, що могло б статися, якби Пригожин прийшов до влади, уявіть собі. Людина з авантюрним характером. Ну, людина, яка сиділа в тюрмі, за щось вона ж сиділа, правда. Потім в нього було становлення знову ж таки в тій тюрмі, і формувався певний, певний характер, певний а психотип. психотип так. так. І тут. Через медіа, через те, що відбувається сьогодні в країні в Росії і в Україні, да він стає популярним. Він для російського суспільства стає досить популярним. Чому я так кажу? Тому що є підтвердження цьому, коли вагнерівці зайшли в Ростов, вони зайшли туди без жодного пострілу, і там уже було братання із рядовими громадянами. Ну і з військовими з рядовими да, громадянами Так, ну, люблять такі, да оце чорний шансон тюремний. оце для них ця от романта, яка їхнього їхньої дійсності так. Психологію Росіян треба більшості росіян треба враховувати. І е, Пригожин харизматична особа, нічого не скажеш. І він цю, він цю психологію враховує е, те, що його підтримав багато хто всередині Росії, е, дало йому е, можливість, шанс е, спробувати, спробувати зайняти, зайняти крісло Путіна. Але Якщо взяти Україну, коли президентом України став колишній, колишній ув'язнений, я маю на увазі Януковича, світ проковтнув це. Ну вибрали то вибрали там демократія, Україна не ядерна держава. Ну подивимося, що з цього буде. Коли йде мова про Росію, уявіть собі: на чолі Росії, на чолі ядерної держави, стає людина з авантюрним характером, і оточення якої таке ж саме, як і як і він. Тому що солдати удачі, які працювали там по африканських контрактах, там які воювали знову ж таки в Україні, да, вони тут пройшли добру школу, і підготовку, і вишкіл, і закалку. Ну що там говорити, це реальні, реальні бойовики. І тут уявіть собі, вони приходять в Росію до влади, ситуація стає неконтрольованою. Від... Але олеже, чи можемо говорити, що це була гра Пригожина або. Ті кола, які його таємно підтримували, грали на Пригожина. Чи не був він толкачом для іншої людини ні, в Кремлі? Я, ні, я не думаю, що він був для якоїсь іншої людини дуже ризикована гра. Коли Пригожин, по суті, виступив проти Путіна, він розумів, на що він іде, і які наслідки будуть після цього. Тому він пішов в Абанк. Він пішов в Абанк, так як це в кримінальному світі робиться. Або ти Пахан, або ти. Ага. Вже не пахан. Ну ви ж розумієте, що тут, тут йому в нього був дуже великий ризик. Він ризикнув, ризикнув і програв, але програв не в часту, тому що Путін не виграв. По великому рахунку Путін був повинен був би його покарати, покарати дуже жорстко. Я думаю, що це ще станеться, але я не знаю, чи це Путін уже буде його карати, чи це буде хтось із системних. Силовиків, хто буде претендувати на місто на місце Путіна, але однозначно можу сказати, що і Кадиров, і Пригожин, і такі, як, як вони, вони будуть в Росії ну фактично знищені? Але це ми про наслідки поговоримо потім. Але те, як він робив, це мало під собою справжню небезпеку. Відкриті тили, Так він заходить і рухається на Москву. Чи це було розумно? Ні, це була авантюра. Авантюра дуже серйозна. Взяти Москву, взяти Москву такими силами, які в нього були, неможливо. Зрозуміло, що коли б дійшла б справа до серйозної сутички, то були б задіяні всі сили і засоби Російської Федерації для того, щоб їх зупинити. І Їх би зупинили. Справа в тому, що в нього в оточенні в основному колишні спецназівці, а спецназівці, ну вони. Вони здатні на що? Здатні на те, щоб влаштувати якісь диверсії, там, ну, то, наносити точні удари. Для того, щоб системно зайти, навіть на от, наприклад, якби в Пригожина були серйозні державні амбіції, ну я скажу, держав, навіть не державницькі, в нього президентські амбіції владні, є. Владні назвемо їх. В нього є президентські амбіції, але в нього немає досвіду роботи в владі. Він не є системною людиною, не є державником, і це багато хто бачить. Оцей його авантюрний вихід він міг би закінчитись приходом ну, смута і приходом врімінщика до влади. Як це було в російській історії не один раз, звичайно, що його потім би скинули, поставили б когось системного. Але це було б потім пригожин це не врахував. Якби, наприклад, Пригожин зайшов в Ростов. Вороніж. І сказав: так: я тут влада, ось мої призначені мною особи представляють владу, підняв прапор там свій і не йшов на Москву це для нього був би успіх. Тобто, найкращий варіант, я про це теж писав, що йому треба було зупинитися на цій розподільчій смузі і влаштувати Квазі Республіку свою і таким чином торгуватися із Кремлем, і з Києвом, і з Вашингтоном. І так би він міг або щось виторгувати, або у всякому разі вижити. І щось би з цього вийшло, і нам би було б це набагато корисніше, бо це б могло б дати ланцюгову реакцію. Але з його інтелектом він до цього не додумався. І розтягнувши сили, цей маж на Москву, він розраховував, що почнуться переходи на його бік, Нацгвардії та інших силовиків, і що Москва вийде зсередини. Та що він розраховує? Іначе це просто дурість. Ну, це була авантюра однозначно. Але він дійсно розраховував на те, що його підтримують зсередини. Він коли побачив, як в Ростові його підтримують прості громадяни. Він думав, що так само його будуть підтримувати військові, Нацгвардія і інші силовики. Цього не сталося. Цього, цього не сталося. Ну за це я більше ніж впевнений, що він поплатиться. А ви правильно говорите, якби він створив свою респуб квазі-республіку, він би себе легітимізував. І з ним б змушені, були б, змушені були б з ним рахуватися. Він цього не зробив. Тобто, ну, коли ми говоримо про війну, будь-яка війна, це, як казав Клаузевіц свій час, да, це продовження політики, але іншими засобами. Заради чого Пригожин почав бунт? Заради того, мабуть, щоб зайняти якусь політичну позицію. Ну яку політичну позицію? Чому йти йому на Москву? Йти на Москву для того, щоб отримати владу. Але з таких ще раз кажу, з такими силами, які були в нього, отримати владу в Москві було неможливо. Тому йому треба було б трошечки свої апетити зменшити і зупинитися на Ростові на Вороніжі, там, де вже у нього була підтримка. Але він, ну, він ж настільки ідіот. Очевидно, ну все ж таки не можна не допустити, що його хтось до цього спонукав. І зараз ідуться розмови, які не спростовані, але які і не підтверджені. Що Суровікін арештований або сидить під слідством, за, нібито за те, що він знав про це і вчасно не повідомив. Крім того, риторика Пригожина, він ніколи не наїжджав на Путіна. В нього е, були е, так, словесні цілі: це Назаров і Шигу. Він собі... А, Герасимов а, і Шойгу, він собі лишав оцей люфт, чи може він е, хотів, щоб Путін зреагував і переставив. Тому що це абсолютно тоді ну, абсурдність йти, тим паче він розтягнув сили і навіть не було концентрації, він розумів, що його там розчавлять. Е, правильне зауваження, по суті, але є нюанси. Ну, перше, він дійсно розумів, що якщо він тільки тими силами, які в нього є, Піде, піде в лоб, його розчавлять. Тому він розраховував на тих, хто в нього за спиною стояв, які допомагали йому відкрити, відкрити двері по великому рахунку, в тому числі і на Москву. Коли ми говоримо про те, що він ніколи не згадував Путіна, тільки робив винними Шойгу і Герасимова. Тут був свій розрахунок, тактичний розрахунок і навіть стратегічний. Ну, перше йде війна, будь-який будь програш на, на полі бою. Ну хто винен? В першу чергу, це міністр оборони, начальник генерального штабу. Да цар ну, же ні када не, не вінават в Росії в Росії. Цар ніколи не винен. Це дуже важливе зауваження. І ще одне: до сьогоднішнього дня, незважаючи на всі проблеми, які є, рейтинг Путіна досить високий. І він користується досить високою довірою глибинного народу цього російського. Да, і зараз пропаганда робить з нього ще й мудрого. Так, так. Пропаганда робить з нього ще й мудрого, але і на той момент не враховувати це було неможливо. Тому іти в відкриту конфронтацію з Путіним в пригожено не було жодного сенсу. Тому тут був абсолютно прагматичний підхід. Критикувати Путіна не можна. <кій> він він, він же ж казав, що я він він взагалі нічого не казав про Путіна. Да? Він не виступав проти нього по одній простій причині, тому що сьогодні рейтинг Путіна і рейтинг Пригожина – це різні рейтинги. І довіра до Путіна і до Пригожина – різна довіра. Тому ті, хто в нього стояв за спиною, йому не радили цього робити. Саме тому він концентрував увагу на генералах, які програють війну. Це для нього було з політичної точки зору абсолютно безпечно. І не мало б ніяких наслідків. Тому от, от, от така історія, і, і таким чином, не дочекавшись якихось переходів, або ті, хто його підтримував, чи насправді чи удавано, в Москві не заворушилися всередині нічого не відбулося. Він зрозумів і зробив з цього відомості мирного походу, так в боротьбі з неправдою навколо чесного царя. І він розраховував вже тоді, от постфактум, коли він зрозумів, що Москва закрита і там смерть. І я думав, що в нього є три шляхи: перший шлях це здатися прямо там і померти. І другий шлях це відійти, закріпитися, про що ми говорили раніше, десь на півдні, на межі, щоб можна було торгуватися і мати зв'язок з Україною, Вашингтоном там, чи Британією, і неважливо, і таким чином грати свою роль. І вчасно отримати захист підслідчого а да, зі зміною прізвища і здачею всіх. Він вибрав третій шлях, ще гірше, він себе посадив у клітку. Чому? То, що в тій клітці білоруській йому буде торба або він просто зникне це ж очевидно. Ну, я думаю, що це Білорусь це проміжний етап. І коли говоримо про Пригожина, зараз я не думаю, що він там щось думав. Він зупинився із-за того, що втрутилися і зовнішні сили, тому що коли ми говоримо про Росію, коли ми говоримо про те, що вона ще має глобальний характер, і ми не можемо не враховувати фактор Китаю, Китай претендує на те, щоб розширити свій вплив в світі. Сполучені Штати Америки цього допустити не можуть, тому що це протирічить їхнім інтересам. І є Росія, яка сьогодні є відповідним буфером між Сполученими Штатами і Китаєм. Росія веде війну з Україною. Росія ослаблена, ослаблена війною в Україні. Ну ніде правда, діти так воно є. І тепер, якщо не дай Бог, я кажу абсолютно відверто і щиро, що не дай Бог час розпадеться Росія. Уявіть собі, Пригожин досягає якогось результату, стає неконтрольованою ядерна зброя. і для України президент Пригожин це гірше ніж президент Путін, тому що президент Путін слабкий. А президент президент Пригожин був би достатньо достатньо сильним і достатньо популярним. Нам це абсолютно не потрібно. Нам нам це просто невигідно було скористатися ситуацією і щоб влаштувати на території Росії хаос. Да, ми могли да у нас є чеченські підрозділи, які тут готуються для того, щоб повернути деокупувати Ічкерію. Вони зараз воюють на нашій стороні, але вони в будь-який момент готові зайти на північний Кавказ і повернути назад свою незалежність. У нас є російські. Підрозділи, які ну, зовсім недавно ви знаєте, про рейд на Белгород. Це така була розвідка боєм по великому рахунку, але ми подивилися, що собою являється територія, що, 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 що буде, якщо там будуть серйозні наміри. Тому ми вже розуміємо, що там буде. Коли ми говоримо про те, що знову ж таки повертаємося до Пригожина. Пригожин стає президентом Росії, починається війна всіх проти всіх, починається хаос. Україні невигідно, тому що 140 мільйонів, куди вони побіжать. Ну, знову ж таки, з кулеметами на, на кордоні зупиняти ми їх не можемо із зрозумілих причин, але е, запустити їх в Україну ми також не можемо. Та ж сама проблема виникне в Польщі, та ж сама проблема виникне в Прибалтиці, і плюс, знову ж таки, ядерна зброя, і плюс е, Китай, який едхок. Де, де факто, да, зайде на відповідну територію. Ну, це нікому не потрібно. Абсолютно, але нікому. олеже, Пригожин би не став президентом. По-перше, він не міг би стати президентом по посаді, бо це саме російське законодавство, то, що там це все марінетка, це інша справа. Але факт того, що він би не міг стати президентом, він йому прийшлося би стати диктатором, тимчасовим правлі, правителем, типа Колчака чи інше, це перше. Друге. Це означає, що коли ми робили розвідку станом в європейській частині Росії, наприклад, на Білогородщині, це не, а Приходжен зробив розвідку рейдом загальної Росії. Але в той же час він висвітлив цю слабку бік тилу Росії, і зараз вони будуть закривати ці дірки. Інша справа, чи в них є потуги, щоб це зробити. І третє, як ми збираємося вигравати, якщо. Америка, чи, скажімо, колективний захід, як можна зараз говорити, усвідомлює і не дасть нам перемагати Росію в контексті, що вона є останній стримувач експансії Китаю. І який наш вихід тоді, якщо ми не хочемо допустити хаоса, а це можливо, як нам показали, навіщо битися чолом на півдні, якщо можна трансформувати це на підход до Москви і спровокувати розпад Росії? Дуже серйозні питання підняли, дуже важливі. Але, от дивіться, перше, коли ви говорите, там чи міг стати президентом Пригожин, чи не міг стати президентом, у нас зараз такий західний спосіб мислення, професор з юридичною історичною освітою, там, там інша психологія. Їм не важливо, як він там буде називатися. Президентом він буде називатися царем чи паханом. Неважливо. Головне, що він мав шанс стати на чолі цієї країни. Да, це був би роз... це, це, це було б тимчасово, тому що там є конкуренти інші. Це була б війна всіх проти всіх, це був би розвал, це була б анархія, це був би хаос. Ми в 17-му році вже бачили цю історію. Ну тоді не було ядерної зброї, тоді не, не було таких. Ну там інші розклади були в глобальному політичному світі. Були інші розклади. Тому е, говорити про те, що було б, якби президентом, ну якби. На чолі Росії там не називаємо його президентом, там назва не має значення. Якби на чолі Росії став Пригожин, не дай Бог цього допустити. Нам це також не вигідно. Коли ви говорите про те, що нам Захід не дає розвалити Росію, не так. Нам Захід не то, що не дає розвалити Росію. Ну, по перше, нам самим зараз на цьому етапі це не вигідно. Не то, що не вигідно, нам небезпечно. От в даному от на даному етапі нам небезпечний розвал Росії. Це буде ще гірше ніж те, що вони зараз роблять воюючи з нами. Е, ну ніхто не сказав про те, що е, проти роз, ну, Захід проти розвалу Росії, і ми не проти роз, розвалу Росії, але цей процес має бути контрольованим. Не можна, просто контрольований можна, можна тоді перефразувати: ми поки що, і Захід, і ми не готові опанувати Росію. Не допускаючи хаоса або навіть контрольованого хаосу, тобто, ми ще не маємо такої можливості і сили, тому нам він зробив це перечасно, грубо кажучи. Ви, ви сказали ключову фразу. Ми не готові взяти контроль за тою територією, як і не тільки ми, і наші друзі. Теж. Ми, так, ну, ми, дивіться, ми ж не одні. Росія воює ж не тільки з Україною. У нас є союзники, західні союзники. Да? Ну, йде, йде глобальна війна між автократією і демократією. Ми в таборі демократів, Росія в таборі автократів. І е, ні, Вашингтон, ні Лондон, ні Київ. Ми на сьогоднішній день не готові до розвалу Росії. Ні, російська опозиція, яка для нас є вона російська опозиція мізарна. надзвичайно слабенька. О її опозицію назвати дуже важко, тому що а може, тому що ми з нею не працюємо насправді е, навіть не то, що ми навіть не тому, що ми з нею не працюємо. Тут треба враховувати психологію росіян. Росіяни хочуть бачити царя, і немає значення, як він називається. Пахан, перший секретар, цар, президент. Вони хочуть бачити людину, яка буде ними управляти і управляти жорстко. Вони не демократи, і тому оті ота російська опозиція, ліберальна, вона ніколи в житті демократичним шляхом в Росії не прийде до влади. В Росії може прийти до влади тільки диктатор піночет Росії потрібен там. Ну, е, умовно кажучи, там Шойгу. да. Е, Шойгу краще, бо він тупіший. Е, ну, по Але, е, Бо раху... піночет би зробив її великою. Да, Тому да. нам це не грає. Ні, не грає. Згоден, не грає, піночет не грає, Шойгу підходить. Да. Путін ослаблений, теж підходить. Тому е, нам треба зараз е, думати уже про завтрашній день. Що робити з цією територією після розпаду її? Вона розпадеться. Ну, якщо вона розпадеться хаотично, у нас проблеми. Якщо вона буде розпадатися під нашим спільним, ну я маю на увазі нашим і західним контролем, і ми зможемо впливати на ці процеси, це буде зовсім інше. По-іншому і воно буде не так болі болісно і нам, і, і тому народу, який, який ще адекватно сприймає дійсність. Я маю на увазі, росіян, які не хотіли війни з Росією. Ну, ви ж бачите, що багато хто просто покинув Росію. Покинув Росію, виїхали там за кордон в Грузію. Європу, куди завгодно, і тільки для того, щоб не воювати з Україною, з цих людей можна створити уряд в екзилі і. Правильно ви говорите, підготувати його до того, щоб зайти на ту територію і навести там порядок. Але знову ж таки, коли ми говоримо про методи, говорити про ліберальні, демократичні методи наведення порядку на території Росії я б не хотів би. Та ніхто не бажає краще пожорстче і посильніше, щоб їх лишилось виходу немає. І я ще хотів би знову ж таки згадати історію: звідки Росія з'явилася? Ну, спочатку ми їх породили. Да? Київська Русь, пішли на ту територію, там стали наші князі, потім прийшли монголо-татари. Що таке, таке Росія сьогодні? Це покруч слов'янської Київської Русі з монголо-татарами. І воно вийшло таке щось жахливе. З одної сторони, начебто славяни, начебто там. Принесли якби, цивілізацію туди, з другої сторони, прийшли із Сходу монголо-татари своїми, своїми правилами. І е, саме гірше, що могли зібрати, от Росія зібрала Візантійщину в політиці і зібрала методи управління монголо-татарського іга. І воно вийшло таке що, ну, ну, таке, що вже не життєздатне на сьогоднішній день, тому що е, в світі правила одні, а вони живуть ще, там, мірками 16-15 століття. Да, ну, ну орда, якщо так говорити, орда була цивілізованою, структуризованою структурою. Там е, хто не був проти великого хана, він мав автономію економічну і політичну. Саме тому і вискочила потім Московія, цей улус і став державою завдяки цьому. Але якщо говорити, ми говоримо про завтра, а в нас же є вчора, яке ми обговорили, і є сьогодні. Сьогодні вагнерів одних дислокують частинами в Білорусь. Інших ще кудись дислокують. Частина мається в цьому разі не військовими підрозділами, а частками. Інших закидають в армію безпосередньо, щоб вони вже були під контролем. Але така вигідна фішка, як приватні військові компанії, так, або управляючі, які дають завжди вмити руки раптом, що вона не зникне, очевидно. І навіть якщо згідно російського законодавства, такі компанії не мають права існувати і діяти на території Російської Федерації. Але законодавство це ж для когось, а не для них. Тобто, що буде зараз? Будуть створюватись квазі військові ці підрозділи приватні або напівприватні, які насправді керуються Кремлем. І тоді, я так думаю, що це навіть Путіну на вигоду стало, тому що він нібито. Ліквідував цю неспіврозмірність і надмірну озброєність цього Вагнера, але вони їх розпушують в Білорусь. А це значить, є інзиційна загроза терактами або ДРГ Литві, Польщі. Ну, Польща там вже добре, ніби закрилося. Так само ми знаємо практичну відсутність кордону Казахстану і Центральної Азії, тобто, це розширення гри, щоб відволікти від України сили Заходу. Чи що далі можливі сценарії, і як воно буде розвиватися з точки зору е, не нашої, а з точки зору, от ми бутім, з тобою сидимо в Кремлі? Коли ми говоримо про російське законодавство, то в Росії є такий вислів: закон як дешла, куди повернув, туди й вийшло. Тому ніхто там в Росії особливо не звертає увагу на законодавство. Що там Пригожин із своєю кампанією являє собою з точки зору закону, мало кого цікавить. Хоча я, я думаю, що е, самих активних вагнерів, самих впливових і важливих оформили як негласних співробітників гру, швидше всього. Ну, що кажу про гру, тому що там вихідці з спецназа це якби люди, яких знають, які. Ну, яких розуміють, які, які розуміють, що їм треба робити. Коли ми говоримо е, про сили спеціальних операцій, досягти, ну, це, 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 це в принципі допоміжні сили. Да? Е, е, досягти якихось стратегічних цілей за рахунок сил спеціальних операцій, практично неможливо. Влаштувати диверсії можна, перевороти можна е, вирішити якісь. якісь Оперативно тактичні завдання такими е, підрозділями, які є Вагнера, можна, але закріпитися десь на якійсь території неможливо. В них немає ні сил, ні засобів. І вони... що вони будуть робити в Білорусі у випадку <кх> зроблення Вагнера або Квазі Вагнер, щоб дьорти вони ж там всі в болотах і ляжуть так на нашому кордоні. Ну навіщо вони в Білорусі? По-перше, якщо вони спробують штурмувати українсько-білоруський кордон, вони там і ляжуть. Це 100%. Я ще раз кажу: в них немає ні сил, ні засобів, ні підготовки для того, щоб проводити штурмові дії. Ну, приклад, дуже простий приклад, це Бахмут. Вони Бахмут брали-брали і так і по суті не взяли. Будучи ще підкріпленими і регуляркою так, регулярними зброєю частинами. Абсолютно правильно. Зброя інша була. Коли йде мова про те, що їх зараз перекинули в Білорусь, максимум на що вони здатні, це на якісь вилазки. Виласки точечні там, на територію України, на територію Польщі, Білорусі. ну для чого? Спровокувати, спровокувати поляків, українців і литовців для того, щоб ми зайшли і нейтралізували проблему, яка є на території Білорусі, можемо це зробити. Якщо, якщо, якщо будуть провокації з того боку, з боку Вагнера, там, не Вагнера, ну, вони винудять нас піти на такий крок. Тому ми дуже швидко ліквідуємо диктатуру Лукашенка. Якщо це буде, якщо вони захочуть змістити Лукашенка, я думаю, що в Лукашенка там, там є інші біля російські, так. які його змістять самі. Їм для цього не потрібен пригожин. Ну, Пригожин може посилити їхню позицію, і якщо або стати ЦАПом відбувайлом ну насправді насправді підрозділи вагнерівські, які знаходяться на території Білорусі, вони становлять більшу загрозу для самого Лукашенка. Навіщо він їх туди покликав? Ну я не знаю. Я б не його... може для утилізації? Може. Може. Як тільки з їхнього боку будуть якісь кроки, неадекватні кроки в його сторону, їх там дуже швидко ліквідують. А можливо, вони вже можливо, пригожин вже мертвий. Або ну, ще не все розказав, але все одно він запакований вже. Я думаю, назавжди. Ну ви розумієте, після того що сталося, пригожин уже нікого не цікавить. Його... Ні, Чекай, а наприклад, активи вони ж оформляли на себе активи в Африці, там далі. Треба ж його поки що живим тримати, щоб це все переоформити на іншу особу або на іншу групу осіб, і тоді вже його ліквідувати. Ці активи дуже просто пере... переоформляються, порушується кримінальна справа. Засоби добуті злочинним шляхом конфісковуються на користь держави. Ось це ж очевидно, хай ще поживе для цього процедури. Так, якщо його навіть не буде, то все рівно буде порушена кримінальна справа. Закрита буде по зв'язку з смертю особи, але наслідки будуть ну будуть ті ж самі. Будуть засоби добуті злочинним шляхом, буде відповідне судове рішення, і вони будуть конфісковані на користь держави. Тобто, фактично, він став головною болю для Лукаша, і, можливо, саме тому Путін сказав зробити велику справу, типу забери його. А Лукашенко своїм картопляним розумом не догнав, що це подстава. Ну, Для Лукашенка на сьогоднішній день це є проблема, але невелика. Якщо, і ще раз кажу, якщо Пригожин і компанія попробують щось зробити проти Лукашенка, їх там досить швидко нейтралізують. На сьогоднішній день Пригожин не цікавий уже нікому. Він свою пісню відспівав і вже відверто кажу, немає сенсу далі про нього говорити. Його вже не буде. Ті люди, які його підтримали, Виявлені, я думаю, що ФСБ там попрацювало, не тільки ФСБ, там і американці попрацювали, і британці попрацювали. Всі спецслужби, які тільки могли. Ну в тому числі і наші, але я про наші буду мовчати. А, ну там там вже ж одразу була тема. Так, чому хтось мовчав, хто взяв паузу, тобто вже почали вони рити, навіть не з точки зору, хто підтримав пригожина. Вони цю акцію перевірили, хто лояльний, а хто. Вимушено лояльний, а вимушено лояльний, він завжди може зрадити. Так, так. Тут ну дійсно, коли йдемо про роз роботу контрозвідки, то це системна робота постійна. Да, і відслідковували, дійсно відслідковували, і зараз вони вже ФСБ російське має інформацію хто лояльний, хто не нелояльний. Якусь частину інформації маємо, і ми також тому, що в нас теж є відповідні засоби, через які ми можемо отримати. Ну кажу так, прямо як воно є. Є таке поняття як технічна розвідка. Да? Через засоби технічної розвідки ми, ми інформацію також отримуємо. Да, Дійсно, ми її не оприлюднюємо з певних причин, але багато чого знаємо. Йде мова про те, що ну коли, коли хто б там що не говорив, але. Агентурну розвитку ще ніхто не відміняв, і я не думаю, що що колись це станеться. Да? Тому що йде робота з живою людиною. Жива людина, яка отримує відповідну інформацію. Вона цю інформацію передає тому, кому треба. Ну і тому після, після збору і аналізу загальної цієї інформації формується відповідна картина, передається вищому військово-політичному інформація Це передається. Узагальнена вже передається вищому військово-політичному керівництву країни, і на її основі приймаються відповідні рішення. Тому робота розвідок в цьому плані дуже важлива. І це стосується не тільки там країн Заходу, це стосується України, це стосується Росії, це стосується там будь-якої країни світу, яка претендує на, ну, на якусь більш-менш серйозну вагу у світі. Отут ми намагалися розібрати цю подію. Тверезу без ура патріотизму, без хі-хі -ха, ха ось для того, щоб зрозуміти і висловити наші думки також глядачам. А от наскільки адекватно цю подію сприйняли українська розвідка, українське політичне керівництво? Ну скажімо, цей рупор з кожного унітазу Подоляк, так було заявлено, що. Пригожин взяв всі центральні органи влади і трошки не дотиснув, а здриснув. Які центральні органи влади взяв Пригожин? Це нормально, говориться радником офісу президента. Кирило Буданов заявив, що статус Росії зміниться. Потім це його інтерв'ю було знищено на кількох сайтах одночасно. Були також заяви української влади, що 48 годин і Росія вся зміниться. Навіщо це ляпання і це хіхікання до самої події? І навіщо ці поверхові несерйозні аналітичні, навіть не аналітичні а просто заяви це глупство політичних вискочок, чи, чи що це? Ні, дивіться. Тут тут ж ви розумієте, що зараз в ситуації такого Значного впливу соціальних мереж на свідомість дуже велику роль відіграють інформаційно-психологічні операції, інформаційно-пропагандистські, спеціальні психологічні операції. І коли, наприклад, якась інформація звучить від аналітика, вона сприймається по одному. Коли ця ж сама інформація звучить від вищої посадової особи держави, вона сприймається по іншому. І тому, коли ми говоримо про те, що там, наприклад, голова розвідки щось заявив, Ну, він же ж не просто так це заявляє, він з якоюсь метою це заявляє, для того, щоб вплинути там, на якусь аудиторію, да? щоб якісь, якісь результати були від цього. Те ж саме, коли ми говоримо там, про представника Офісу президента, те ж саме, коли він щось говорить, то він же ж не просто так говорить, щоб сказати. Ні, Здається, що в останній часи він говорить просто так, тому що, наприклад, це ж підважує репутацію цього органу, коли кожна заява є несерйозною. Коли вона потім е, спростовується, коли вона виглядає смішною, над цим же треба теж думати, що коли вищий орган держави, а по факту зараз це офіс президента, і його речники виглядають смішно, і кожна їхня аналітика провалюється зрештою, то чи не, чи не варто промовчати і потім нормально проаналізувати або дати е, зробити заяву тому, хто на цьому розуміється? Дивіться, от ви зараз говорите як професор, як аналітик. А да? скажіть, будь ласка, скільки людей думають в країні, так як ви? От навіть я... Ну я думаю, їх достатньо є для того, щоб взяти їх в радники або з ними говорити, а не обирати, скажімо, випускника медінституту? А, дивіться, тут є проблема. В тут є проблема особистої вірності? Ні. Проблема в іншому. От, коли йде е, серйозний аналіз, навіть, от подивитися по рейтингу тої передачі, яка у нас з вами була, да? ми намагалися щось, щось аналізувати, і ну, десь, по-моєму, до тисячі переглядів було. Коли якась абсолютно ну, якась така. Екстрасенс, наприклад. Екстрасенс, да? хайпова якась заява там, ну, на, наприклад, там, Арестовича. Да? От, Арестович щось сказав. І сказав щось таке, що збурило емоції. Не розум, а емоції. У нас з вами тисячу, там сто тисяч. Вплив сіюминутний, але вплив на сто тисяч. Коли йде мова аналітиків в студії, от я недавно там був в ефірі на, на, на одному із каналів, мені кажуть, ти маєш говорити більш експресивно, більш емоційно, тому що ти вже говориш дуже академічно. Кажу, дивіться, я е, не говорю там експресивно по одній простій причині. Я не можу, не можу собі дозволити там, ловити хайп, мені це не потрібно. Я йду як аналітик, і е, мене слухають ті люди, які, як, яким це цікаво. А ті, які, яким це не цікаво, які хочуть хайп, вони мене просто слухати не будуть. Ні, ну так ти ж тоді не впливаєш на широку аудиторію. Кажу, впливаю. Як впливаєш? Тебе ж там, наприклад, 100 чоловік слухає, а Арестовича 100 тисяч. Кажу, дивіться. Є ще один із методів агітувати тих, хто агітує. От я говорю з тими, хто агітує. Ну тоді, якби відстають від мене і кажуть: А ну тоді зрозуміло. От в цьому контексті тоді без хайпа Америкоси заявили, що вони знали, що готуються що вони відстежували перевезення палива, що вони бачили, що вони роблять на кордоні там заначки. І вони все це знали. Якщо знали вони, значить знали ми так по побігу інформації і тому подібне. Це вже гра постфактум для репутації своєї, чи вони знали? Ні, я думаю, я думаю, що це гра постфактум для того, щоб виправдати свої якісь прорахунки. Ну інформація була. Інформація вона ну, була... власне воно ж накалялося на наших очах, що щось має статися. Так. Тому що це вже заходило всі межі, переходило. Ну всякому разі, його риторика, переходила всі межі. Сховати, сховати те, що він робив, було в принципі неможливо. Тому інформація доходила через різні джерела, через ті ж засоби технічної розвідки, через агентурну розвідку. Інформація доходила, але те, що зробив Пригожин, і те, що він зробив саме в цей час, і саме отак, це було ну для багатьох неочікуваним. Тому говорити про те, що от всі все знали, все прогнозували, так говорити не можна. Ну я вам ще скажу: розвідка може говорити тільки про тенденції. Про те, Або що... про те, що можна сказати. Ну, Крім частину, да, Те, що можна сказати, коли є вже достовірна перевірена інформація, це одне. А друге, коли ми говоримо про прогнози, ще жодна розвідка світу не дала 100% прогноз. Це неможливо, тому що тут. Людський фактор працює Є поточний фактор може математично зменяти. прорахувати неможливо. А коли працює людський фактор, знову ж таки, психологія пригожена. От хто зараз може влізти в його голову і сказати, що саме точно хотів зробити зробити Пригожин? Ну я, наприклад, не беруся зробити, але я можу. Перед... Це різний категор... категоріальний і моральний апарат. Абсолютно. Я, ну, я можу, Розуміючи, як працює психологія кримінального злочинця, в мене якби є досвід, я якби маю юридичну освіту, маю досвід роботи з криміналом, досить великий досвід роботи, і я розумію, як, як думає злочинець, але вони творчі люди. Правильно, краще з них. Правильно. Будь-які будь злочинці вони творчі люди. І в першу чергу, коли ми говоримо про шахраїв, це, це, це вища категорія творчості. От вони, вони придумують як обманути всіх інших. От от з, з ними ну, навіть цікаво працювати. Да? Коли ти розумієш, як він думав і для чого він це робив, мотиви там, прийоми, ну реально цікаво. Коли ми говоримо про Пригожина, дивимося на нього. ну, Достатньо примітивний, амбітний амбітний з претензією на пахана. Але зек, але кухар неможлива злітна смуга, просто кіношна смуга і падіння. В нього були амбіції, які не відповідали його можливостям, і він переоцінив себе. А російська система дала можливість використати, хто би знає, як б він повернувся, якби він не протупив. Ще раз кажу ніяк, нічого в нього б не вийшло по, по одній простій причині: Росія ядерна держава. І... Ні, ні, я маю на увазі, не факт цього виступу. А якби він подіяв взагалі без виступу і вів би більш. Розумну візантійську політику, а не шашками махати. А він не міг вести більш розумну політику. Не вистачило пол... цього? Не вистачило так. Не вистачило і розуму, і не вистачило. Ну, Для того, щоб вести візантійську політику, треба мати все-таки базову освіту, бажано гуманітарну, щоб знати історію, знати там право. Ну що це таке, взагалі, Так, візантійська? так. і як, як це все застосовувати. Ну, як мінімум Макевелі треба було прочитати. Я більше ніж впевнений, що він не знайомий з цією роботою. Ну в багатьох випадках прочитати мало треба, що зрозуміти, що написано. Ну так, так Бо ну, літери я, можна знати. Я, я, кажу, я кажу, як мінімум, треба було прочитати. Про зрозуміти, то вже складніше. Я більше ніж впевнений, що він може й не знає про існування такого так. видатного аналітика, політика, дипломата. Ну, менше з тим, да Пригожин дуже практична людина. Він створив Вагнер, він став кухарем. Він, він став кухарем для чого? Він ж не просто там кухарем став, він для того, щоб зайти у владу, мати можливість мати можливість отримувати вплив і гроші. Його його завдання. От перше, перше, і за чого він сів в тюрму? І за того, що він хотів пограбувати звичайну людину, да рядову людину. Принцип у нього виявився той же самий. Він вийшов на вищий державний рівень, він грабував державу за тими ж методами, якими він грабував звичайних людей, тому він достатньо примітивний. І про говорити про якусь там творчість він же ж нікого не обманював. Він, він по суті йшов в лоб. Він ішов в лоб, він йшов силовим шляхом. І коли він створив групу Вагнера, він робив те ж саме. Він ішов силовим шляхом, і тому ну, по суті, бикував. Да? Він ніякої творчості не проявляв. Ті люди, які стояли за ним, ну, управляти такими людьми дуже важко, практично неможливо. Ну, свої мізки нікому не вставиш. І якщо навіть у нього були якісь там сірі кардинали, а вони були, очевидно були, тому що йому дозволили це зробити, коли людина дозволяє собі там збивати літаки, вбивати, вбивати військовослужбовців російських, і він же на щось розраховував. То, що йому цього не простять ніколи, це вже, це вже очевидно. І то, що його ліквідують, я в цьому більше, ніж впевнений, не, ну, йому немає де сховатися. О, то, але, що тепер, там бі... але тепер в цьому контексті е, візьмемось за інший бік. Володимир Володимирович. це дає йому зараз можливість закрутити гайки навіть серед тих, до кого немає е, за що вчепитися по факту. І, але можна приліпити. І друге, те, що ліплять з нього мудрого, але тим не менш він це дав слабинку. Да? Росіяни люблять, щоб було придушено, розстріляно, показово, що я маю силу. Ця ознака слабості йому доведеться зараз швидко вирішувати це питання. І за рахунок кулуарних усунень. Це одне, але це не дасть йому публічності того великого Путіна мочити в сартирах, да, до чого він привчив росіян? Які можливі зараз його дії щодо оточення? І як це відіб'ється на Україні, зокрема, подіях на фронту? І ми знаємо, що Буданов попередив, що є небезпека тепер вже безпосередньо запорізькою станцією. Як це вплине ці наслідки цих подій на гіпотетичні дії Путіна. Бо ми не знаємо. Ну дивіться, я думаю, що і про Путіна, і про пригожина говорити вже немає сенсу. Вони сьогодні ще є, але завтра їх вже не будуть. Путіна жод... нем... він ще є, але в нього вже немає жодної перспективи. Коли Путін не вдарив кулаком і не покарав, це вже говорить про те, що він слабкий. Мудрість росіян не цікавить. Це Щ, про мудрість що можна... тоді робиться навколо нього. Хто е, ідуть вежі Кремля, які вже намагаються зайняти його. Іде війна між вежами Кремля, які вже його намагаються зайняти його місце. Пригожин колись був одною з маленьких веж. Сьогодні він мінус. Путін залишається ще вежою, але навколо цієї вежі вже розповзаються всі, тому що вони бачать, що. Царь то не настояще. Ну, міністр оборони вже теж не настоящий. Так? Це явно він Я абсолютно дискрунтований. А від військова розвідка ФСБ, вони ще настоящі. Дивіться, має певний вплив і військова розвідка, певний вплив має ФСБ, певний вплив має служба зовнішньої розвідки. Певний вплив залишається за Шойгу. Хто б там що не говорив, але він міністр оборони і на сьогоднішній день за ним вплив залишається. От він, до речі, не програв. Путін не зняв його на вимогу Пригожина. Путін не зняв Герасимова на виж на вимогу. Пригожина. Герасимов важливіша фігура, бо Шойгу алінівод, а Ми знаємо, що в Збройних силах важливішу роль грає Генштаб. Ну в Бо там мозговий центр генштабу в управлінні збройними силами важливішу роль відіграє генштаб, але шойгу політична фігура, і mm. шойгу ліпили в свій час політика. Ви пам'ятаєте, коли він МЧС у що? От, він був досить популярним. І коли говоримо про те, що він міністр оборони, який не управляє армією, йому армії не треба і не треба управляти, є начальник генерального штабу, який управляє армією. І знову ж таки, коли ми говоримо про війну, да, війна продовження політики. Коли ми говоримо про армію, це одне. А коли ми говоримо про політику, це трошки інше. Е, є шойгу, за яким стоять відповідні люди, в тому числі на міжнародному рівні, які його підтримують. І це був один із факторів, що Пригожину не вдалося його змістити, тому що в нього є і на міжнародному рівні контакти. І тому, коли ми говоримо про Вагнер, ну Вагнер насправді не представляє якоїсь сили в стратегічному плані. В Білорусі, якщо вони і будуть, вони здатні на якісь диверсії, на якісь провокації, але на те, щоб отримати якусь, якийсь вплив і там системно впливати на владу, вони не зможуть. Так, а, як, і... а, а як Росія, попри те, що відбувається війна з Україною? все одно Росія зі своїми амбіціями і своєю потугою, вона все одно хоче залишатися великим глобальним гравцем. Це говорить про те, що вони не йдуть в Сирії, а нещодавно що там зробили військовий злочин. І це говорить, що не лише хаос в Росії може зруйнувати її, як таку, а остаточний відхід. Від неї її залишків союзників, яке остаточно підірве авторитет, і це теж буде сприяти до хаоса. Я говорю про Центральну Азію, так е, е, останній оплот ОДКБ, е, коли вони відмовили йому в можливій допомозі, і коли посилюється вплив Китаю, і Росія вже навіть не шантажує, скажімо, туркменів чи таджиків афганом. І вони мусять щось зробити, інакше вони просто зливаються. Ключове вони просто зливаються. Дивіться, коли е, е, Росія просить допомоги у свого васала в Таджикистану має на увазі, про що це говорить? Про що Вона сама слабка. Таджикистан потребує допомоги Росії сьогодні. Є, е, наприклад, горний Бадахшан. Спірна територія між Афганістаном і Таджикистаном. Уряд Талібів досить сильний в Афганістані. І сьогодні, якщо Таліби приймуть рішення повернути собі назад у територію, Таджикистан нічого не зможе зробити. Тепер ще одна проблема: 201 база, яка там знаходиться. Російська, яка забезпечує контроль і допомогу Таджикистану, зараз немає Вагнера, а це була досить ну, впливова впливова сила на фронті. Да? Як мінімум медійно, да? як мінімум, вони там здатні були на проведення якихось акцій, які тримали наші збройні сили в тонусі, для того, щоб Вагнера сьогодні немає. Для того щоб їх хтось замінив, треба повертати військових звідки? Звідти. Із Сирії треба повертати, треба повертати е, з Таджикистану для того, щоб зберегти своє обличчя і, і захистити свої інтереси. А нішу лишити не можна, анішу лишити не можна. Залишивши нішу, Росія показує свою слабкість і втрачає вплив. Ніш... А ніша завжди заповниться чимось. Правильно, а ніша заповниться завжди чимось. Як тільки зайшла мова про те, що 201 база буде перекинута з е, Таджикистану в Україну. Хоча й багато хто зараз з них знаходиться е, в районі Донецька, е, туди. Має хтось зайти. Або зайдуть Таліби, або зайдуть Китайці. І вже є інформація про те, що Китай, начебто, збирається зайняти цю нішу. Як тільки Китай займе попробує зайняти цю нішу, в Китаї виникнуть проблеми з Афганістаном. Афганістан теж непроста країна. На Там близько Іран. А це вже Тут навіть не Іран і Пакистан, і це вже будуть тертя, які спричинять. Новий осередок світової нестабільності, але я пропоную про це поговорити. Секундочку, секундочку. Ага. Тут проблема тр трошки інша. Проблема навіть не в Ірані. Проблема в Уйгурах. Уйгурах є, є, є мусульмани на території Уйгури, яких переслідує Китай. І е, є таліби, які ортодоксальні мусульмани там близько двох мільйонів етнічних казахів. От і це може створити таку проблему, що Китаю буде не до горного Бадах... Бадахшану і не до Таджикистану. Тому це дуже така серйозна проблема, яка може мати глобальні наслідки. Я думаю, що нам треба буде окремо поговорити про ісламський світ і про ісламський вплив, в тому числі, і в Україні. І становища ісламської громади в Україні, і, взагалі, мусульманства в контексті навколо нашої війни, і в контексті того регіону, так, субконтиненту азійського і світового світової безпеки, який має зокрема не лише країни або нації, а взагалі ця релігія як фактор міжнародної стабільності або нестабільності. І я думаю, що ми до цього ще повернемося. Отже, панове, ми спробували сьогодні без зайвих фантазій, а тверезо розібратися над нещодавними подіями, які відбувалися в Російській Федерації, які так чи інакше впливали і впливають, і впливатимуть на нашу країну. Але як ми завжди з з вами знаємо і в цьому переконані, ми переможемо у цій війні. Але найголовніше після перемоги не програти Україну. Дякую, пане Олеже. Спасибо, Спасибо за запрошення і за цікаві актуальні питання. До побачення.